Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Гуртожиток торговельно-економічного коледжу горів цієї ночі у Хмельницькому. Надзвичайники врятували 27 студентів, 77 осіб евакуювали, повідомив речник обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. За його словами, під час пожежі ніхто не постраждав, на місці події побувала і наша Надія Драганчук. Так зараз виглядає кімната жіночого гуртожитку Хмельницького торговельно-економічного коледжу на вулиці Тернопільській, 5, де вночі виникла пожежа. На момент займання в кімнаті нікого не було, повідомила завідувачка гуртожитку Надія Грекул. Студентка Катерина Негодюк разом з трьома дівчатами в цей час спала у сусідній кімнаті. Каже, їх розбудив крик у коридорі. Почули, звичайно ж, крик з коридору. Там була паніка, всі кричали. Ми вибігли, побачили дим і відразу почали збиратися і вибігли. Частина дітей самостійно покинули приміщення гуртожитку, розповів начальник оперативно-координаційного центру обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Вадим Петришин. Інших, каже рятувальник, з чотириповерхової будівлі діставали за допомогою спецобладнання. Було врятовано за допомогою пожежних драбин 27 чоловік, 77 чоловік проведено евакуацію. На даний момент пожежа ліквідована. Ніч студентки провели у центральному корпусі торговельно-економічного коледжу. Зараз всі вони роз'їжджаються по домівках, каже завідувачка гуртожитку Надія Грекул. Дітей відправили сьогодні додому на всякий випадок, щоб не було тут гарі, диму. Ну, діти, молодий організм, щоб цим вони не дихали. Вони повернуться з неділі в понеділок. Інженер з охорони праці гуртожитку Юрій Чорномазюк розповідає, у кожній кімнаті встановлені датчики протипожежної безпеки. Та, каже, спрацювали вони вже після того, як вогонь розгорівся. Щодо причин займання, припускає, воно могло виникнути через замикання в електромережі. На мій розсуд, що стара проводка і не витримала, десь пішло замикання по сіті. Лишнього нічого тут немає, тільки холодильник там і комп'ютер. І це визначило досить. Був зданий вже більше, ніж 55 років. За словами працівника прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександра Гулька, наразі причини пожежі встановлюються. В гуртожитку, каже його завідувачка, рахують збитки. Надія Драганчук, Володимир Паламар, новини Поділля-Центр. 600 дорожньо-транспортних пригод від початку року сталися у Хмельницькому. У 50 з них винуватцями були водії автомобілів, що мають іноземну реєстрацію. Про це повідомив речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Каже, деякі власники автівок з єврономерами намагаються покинути місце події. Віднайти їх важко, адже у поліції вони не зареєстровані. Як діяти та куди звертатися, якщо трапилося ДТП з автомобілем на єврономерах, дізнавалася моя колега Дарина Денисенко. Було пошкодження сюди. Пляшку багажника перефарбовував. Пошкоджена і внутрішня частина автівки, каже Юрій Коломійчук. За його словами, це наслідки дорожньо-транспортної пригоди, в яку він втрапив у липні минулого року. Наближаючись до світлофору, побачив, що він вже зараз буде переключатися на червоний колір і, відповідно, почав гальмувати. Несподівано відчув, що ззаді удар. Вийшов з машини і побачив, що удар був створений, спричинений машиною на іноземній реєстрації. Другим учасником ДТП виявився таксист, каже Юрій. Аби той не зник з місця події, чоловік заблокував йому виїзд та поцікавився, чи є у нього автоцивілка. Таксист наявність необхідних документів підтвердив. Чоловіки викликали поліцію. Правоохоронці склали адмінпротокол та направили справу до суду. Винуватцем аварії визнали водія автівки на іноземній реєстрації. Далі Юрій звернувся до страхової компанії за виплатою, надіслав необхідну заяву та очікував на відповідь. Мені прийшов офіційний лист з відмовою від страхової компанії відшкодувати мої збитки, мотивуючи це законними і підзаконними актами про те, що даний автомобіль був ввезений на територію України нелегально. За словами Юрія, відмовився компенсувати збиток і водій винуватець ДТП. Пояснив, що коштів у нього немає. Ми надіслали інформаційний запит до Української пожежно-страхової компанії, аби нам надали пояснення щодо відмови компенсації. Відповідь у зазначений законом термін ми не отримали. Адвокат Олег Савінський, котрий займається такими справами, каже, випадки відмови страхової компанії у виплаті не поодинокі. Вихід із ситуації – позов до суду. Лише суд може вирішити спір між ними і страховою компанією про те, чи є обов'язок
у страховика ви плачете дане страхове відшкодування. Закон про загальнообов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності не передбачає такої підстави для відмови. Тобто прямої відмови законом не передбачено і особа має захищати своє право у суді. 600 дорожньо-транспортних пригод від початку року зафіксували правоохоронці у Хмельницькому. У 50 випадках винуватцями були водії на євробляхах, каже речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. І додає, власники таких автівок нерідко намагаються покинути місце події. Так, досить часто, саме 76 випадків з початку року було зафіксовано, коли водії намагалися зникти з місця події. До речі, 9 випадків – це саме автомобілі на євро-номерах так званих. Більшість ми знайшли майже в той же день, інших ще встановлюємо. Немає ніякої різниці, що це особа на автомобілі з українськими номерами, що не з українськими номерами. Тобто до всіх однакова відповідальність. Порадившись з юристами, Юрій звернувся до Моторно-транспортного страхового бюро України, аби там розібрались у ситуації. Ця структура керує роботою усіх страхових компаній в країні. Наразі постраждалий у ДТП водій чекає на відповідь. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр. Законність розміщення рекламних вивісок на об'єктах культурної спадщини перевірять у Хмельницькому. Про це нам повідомив начальник міського управління культури Артем Ромасюков. За його словами, банери з рекламою псують зовнішній вигляд історичних будівель і приховують фасад пам'яток. Зокрема, вивісками обвішані будівлі на вулиці Проскурівській, каже Артем Ромасюков. А також історичні об'єкти на Грушевського, Подільський та Кам'янецький. А це вважає посадовець порушення норм пам'яткоохоронного законодавства. Це десь порядка двох десятків наразі будинків, які були відфотографовані. Ми маємо отримати відповіді, наскільки законна та реклама розміщена на тому чи на іншому будинку. Ну і відповідно будемо приймати рішення. Будуть відповідні приписи, аби власники демонтували ці рекламні щити чи то іншу якусь продукцію. Про підозру оголошено трьом членам групи, яка за версією правоохоронців займалася незаконним виготовленням і збутом зброї. Про це повідомили речниця головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. Нагадаю, 27 березня під час оперативної закупки затримано трьох осіб. До цього, за інформацією виконувачки обов'язків прес-секретаря прокурора області Наталі Гончарук, протягом декількох місяців правоохоронці фіксували, що члени групи збували автомати Калашникова, пістолети Макарова та Сталкер, а також саморобні пристрої для відстрілу набоями різного калібру. За фактом незаконного виготовлення та переробки вогнепальної зброї, Головне управління Нацполіції розпочало досудове розслідування. Центр надання адміністративних послуг відкрили сьогодні у Старосинявській об'єднаній територіальній громаді. Тут місцеві жителі зможуть отримувати понад 170 видів адміністративного сервісу, повідомила керівник центру Наталя Куцяконі. Відкрили це НАП за підтримки міжнародної програми ЮЛЕД, яка фінансується за рахунок Європейського Союзу. Моя колега Світлана Поробок зараз працює у Старосинявському районі і коротко розповість про відкриття центру. Центр надання адміністративних послуг сьогодні відкрили в Старій Синяві. Керівник центру Наталія Куцуконь каже, тут надаватимуть понад 170 видів послуг. Це реєстрація жителів, соціальні та пенсійні послуги, земельні, а також реєстрація бізнесу та нерухомості. Посадовиця говорить, акумуляція всіх працівників в одному приміщенні – це дуже зручно для жителів ОТГ, оскільки до цього всі інстанції територіально були віддалені одна від одної. Сусана Деланс, керівник проєкту «Юліт Компонет», яка приїхала з Швеції допомагати громадянам України покращувати якість надання адміністративних послуг, каже, Хмельниччина активно підключилася до цього процесу. Поскаржитися на порушення прав дитини у школі чи садочку хмельничани можуть телефоном. В обласному центрі запрацювала гаряча лінія для таких звернень, повідомила заступник директора міського департаменту освіти та науки Світлана Губай. За номером телефону 79 47 26 жителі Хмельницького можуть отримати інформацію щодо роботи шкіл та садочків, а також повідомити про корупційні випадки в освітніх закладах. Телефонна лінія працює щоденно, крім вихідних, з 9 до 18 години 15 хвилин. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.